Не видно кота. А він єсть. Ось він кіт. Ось він хитрий кіт. Іди сюди. Да. Ось він хитрий кіт. А там є машинка. А тут лежить кіт. Да, страшно. Страшно. І нема кота. Що м'яв? Покажи, як ти ходиш, ти. Лев. Розлігся. Що ж, далі вже йти не треба? Там тобі вже хорошо? Може, Каська, з тобою гулять? Це, звісно, що це. Знову машина їде, бачиш? Він каже, куточок такий, куди всі коти ховаються. Ми боялися сьогодні йти вліво, наліво, бо там працював комбайн. І він дуже гув, і Кася боялась. Що ти там знайшла, ти? Опудала. Ти опудала? Ти дома не хочеш їсти м'явку смачну? А тут підбираєш якусь херню на дорозі. От. Ми пішли вправо. Але ми так боялися всіх машин, що там їздять, і людей, що ми вирішили піти назад і швиденько. Бо на сьогодні день, коли ми дуже всього боїмося. Боїмося, аж трясемося. Так, Кисю? І що, як назло, немає ні машин зараз, ні людей, тільки гулять і гулять. А всіх. Нафіг. І сьон уже йде додому. Так, діловий такий. Діловий, який сьон йде додому. Так? Морда. Так, я йду додому. О! Що? Експеримент не вдався, так? З бампера не заскакується. Так, Кисьон? На облом який, ти диви. Ти диви, який облом. Обломщик. Отак обламалася Кася з цією машиною. І десь зникла. Зникла не тільки Кася. Взагалі, всі звірі кудись сьогодні зникли. Нема нікого. Ніхто жерти не просить. То й вікна не лізе. Тільки щось гримить там. Здалеку. Мабуть, щось намічається.